Атлант, який руйнує кайдани, з'явився у Дніпрі. Семиметрову статую встановили на вулиці Південній, яку наразі реконструюють під пішохідний бульвар. А що думають про дніпровського Атланта містяни? Дізнаємось просто зараз. Доброго дня! Поділіться, доброго, будь ласка, своїми враженнями від нового монументу. Він дуже цікавий, дуже своєрідний. По идеологии не знаю, как его оценивать, потому что мы сейчас уже не понимаем нашей жизни. Мы руйнуем кайданы, чем мы в новых кайданах оказались. Поэтому сложно сказать. Но памятник очень красивый, однозначно. Единственное, что портит вот этот такой старорежимный дом сзади на фоне. Он лучше смотрится на фоне новых новостроек, однозначно. А вот этот красный кирпич, это уже, конечно, не то. Хорошее произведение искусства. Мне нравится цвет, нравится идея. Очень интересно. Пока мнение не сложилось у меня, но скорее отрицательное. А чему самое? А очень мрачно. Зачем? Ну, я думаю, еще не доделана она, думаю, празднику. Быстренько его поставили, да, и все. Вы не представляете, мы как раз идем и говорим о том, как красиво и как интересно. Вот любуемся, именно любуемся. А скажите, а можливо, якісь асоціації у вас викликає ця скульптура? От, чесно говоря, я ще поки не поняла. Я от на неї смотрю і пытаюсь зрозуміти. Цікавий монумент. Ну, трошки недоречний. А чому саме? Ну, не знаю. Якось він не відповідає всім вимогам сучасної і несучасної архітектури. Трохи зайве. Дуже подобається. Я гадаю, що це сучасне мистецтво, так? Але чому в кайданах, не ясно. Ну, якщо чесно, я його в перший раз побачив тільки, але, в принципі, красиве. А можливо, якісь асоціації у вас викликає? Ну, мені кажется, що це посвящен яким-то жертвам чого-то, тому що внизу якісь, як кандали чи щось, я не знаю. Тому...